Час новин на Суспільному. Олена Параю в студії. Мої вітання. І сьогодні у випуску. Мітинг підприємців. Що вимагали у депутатів працівники центрального ринку? Чи залишиться під вартою винуватець смертельної ДТП? Колишній очільник карного розшуку Волині Геннадій Єпифанович. Скільки юнаків цієї осені підуть на строкову службу в армію? Про все це – далі. Близько 9 ранку під стінами Луцької міської ради, де мала розпочатися сесія, зібралися підприємці, які торгують на ринках Луцька. Зі слів заступника начальника Луцького відділу поліції Леоніда Прокопчука, відбувся санкціонований мітинг. Підприємець Юлія Войчук розповіла, люди зібралися, бо вважали, що на сесії розглядатимуть питання про розподіл землі під ринком «Центральний». Докладніше про ситуацію – далі у відео. На тротуарі і на сходах перед Луцькою міською радою зібралися підприємці центрального і завокзального ринків Луцька. Проїжджу частину вулиці не перекривали. Депутатам, які йшли на 63-ю сесію міськради, кричали «Ганьба!». Наша вимога сьогодні – привернути увагу депутатів і щоб вони надали нам шанс захистити свої права, заберегти за собою робочі місця. Але оскільки ми з ними зустрічалися і вони нам на зустріч не йдуть, і якщо сьогодні вони нас не почують, вон стоїть купа підприємців, які збунтовані, вкрай розчаровані рішеннями міської ради, ми будемо вимагати зустрічі з президентом. Ми самі собі створювали ці робочі місця ще в 90-ті роки, коли не було змоги знайти ніде роботи. Ми просимо єдиного, щоб нас залишили спокій, дали нам спокійно працювати. Ця земля має бути належати вже нам, підприємцям, бо за 30 років, я рахую, і ми всі рахуємо, що ми її вже сплатили давним-давно. Зранку вхід у центральний ринок був на замку. Люди йдуть, бо вони відстоюють свій ринок, і вони закрили, пішли, кажуть, до міської ради. Совісті в тих владик наших немає, ніхто про тих людей не дбає. Приїхала з Руваниця, базар сьогодні закритий, бо бастують, видно, хочуть виселити. Всім то добре. Вже закрили, дивіться, на привозі, на вокзалі, і як було добре людям, і закрили. Куди ми без того базару? Щоб куди коснеться, весь час на цей базар. Мінки самі дешеві, самі хороші, кажуть, ціни такі доступні. Я вже тут продавців багато знаю, в мене знайомі є вже. Юлія Гусак каже, підприємці раніше вже зустрічалися із представниками місцевої влади, говорили, що проти перенесення ринку. Нам пропонують йти на ГБЗ, але замітьте, будь ласка, всі, що там контейнери всі куплені. Контейнера куплені, нам немає куди йти. Він каже, там поле є, ну будь ласка, хай йде в поле. Ми на ГБЗ не хочемо. Сесія не почалася, як було заплановано о 10-й. Представники влади зустрілися з ініціативною групою підприємців. Радник Луцького міського голови Ігор Поліщук розповів про порушення, які були зафіксовані на центральному ринку під час рейдів групи з виявлення тіньової зайнятості. Каже, його позиція – ринок центральний треба перенести. Чого в Івано-Франківськ їдуть люди, чого їдуть у Львів люди? Там є історичні місця, там є перлини, і вони не заставлені такими гадюшниками, як старий ринок. Вас на старому ринку 725 робочих місць, 442 контейнери було закрите або втекли. Значить, з тих, кого вдалося знайти на місці, той, хто не втік, бо десь видно, що їм не встигли повідомити, 50 працівників непрацевлаштовані, 45 фізичних осіб-підприємців здійснюють реєстрацію без реєстрації фізичної особи-підприємця. Виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт під час зустрічі із підприємцями центрального ринку сказав, що на нинішній сесії питання ринків не розглядатимуть. Домовилися, що у подальшому працюватимуть у тристоронній групі, каже підприємець Андрій Шафета. Хотілося б почати діалог в тристоронній групі, щоб була задіяна і представники міськради депутатського корпусу, облспоживспілки і представників підприємців. Представники облспоживспілки, куди підприємці нині сплачують за оренду 115 гривень за метр квадратний, на зустріч не прийшли. Телефоном перший заступник голови правління облспоживспілки Володимир Горгут сказав, що вони готові до обговорення ситуації. Від коментаря на камеру відмовився. Коли сесія розпочалася, питання про створення комісії для перевірки умов договору оренди землі облспоживспілкою для обслуговування ринку за вокзальний з порядку денного зняли. Близько 12-ї підприємці повернулися на робочі місця.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному, Луцьк. Чи звільняти з-під варти обвинуваченого у скоєнні смертельної ДТП колишнього очільника карного розшуку Волині вирішував сьогодні Рівненський апеляційний суд. Геннадія Єпіфановича обвинувачують у скоєнні ДТП, у який загинуло двоє людей. Його адвокат Анатолій Бакаєвич вважає, що чоловіка слід випустити з-під варти і нарікає на процесуальні порушення судом першої інстанції. Скаргу розглядали у Рівному через брак суддів у Волинському апеляційному суді, пояснила працівниця прес-служби Рівненського апеляційного суду Мирослава Євчук. Докладніше у наступному сюжеті. Я як захисник не знав про те, що призначили підготовкове засідання. Значить, не знали дату призначення, так? Наступне. Рівненський апеляційний суд розглядає скаргу адвоката Анатолія Бакаєвича на можливу некомпетентність Ківерцівського районного суду. Він захищає обвинуваченого у скоєнні смертельної ДТП Геннадія Єпіфановича. Той справа. В режимі відеоконференції її вмикають із Луцька. Пан Анатолій оскаржує продовження утримання під вартою. Адвоката погано чути. Його доповнює інший захисник. Я вважаю як захисник, що суддя Костюкевич розподілив дане кримінальне провадження самостійно, без відповідно винесеного на той момент рішення автоматизованої системи. Смертельне ДТП за участю Геннадія Єпіфановича трапилася 21 лютого о 8 вечора неподалік Луцька. Згідно з версією слідства, автомобіль «Мерседес», яким кермував екс-правоохоронець, зіткнувся з «Шевроле Авео» та автобусом «Богдан». Внаслідок цього 44-річний водій таксі та 32-річна пасажирка загинули на місці. 9-річна дівчинка потрапила до реанімації. Ми живемо біля Луцька недалеко, село Небіжка. Вона поверталася з роботи, по дорозі забрала свою дочку старшу, Христинку, і вони поверталися на таксі додому після роботи. І оця вся трагедія сталася біля села Дачного. Вони зупинилися зробити маневр наліво, отам таке перехрестя таке. Внучка через місяць часу, навіть більше, згадала, каже, ми стояли, і я повернулася, назустріч нам їхала маршрутне таксі, автобус з Ківерці. А каже, я інтуїтивно повернулася назад і побачила, що на нас їде з шаленою швидкістю мерседесик. Зі слів начальника слідчого управління Нацполіції Волині Юрія Угланова, Геннадій Єпіфанович був у стані алкогольного сп'яніння. Водія затримали, відтоді він перебуває в ізоляторі. Прокурор каже, внесе до суду клопотання про продовження запобіжного заходу. Пояснює, є ризики впливу на свідків. Проте документів на це на прохання суддів не надає. Може незаконно впливати на мене свідків, такі, що судові допитання безпосередньо, впливати на потерпілих, на експертів, яку загрожує покарання до 10 років позбавлення волі, позбавлення права керувати транспортним заходом. І враховуючи можливу міру покарання, яка загрожує Єпіфановичу, останній, на думку тримувача, може переховуватися від суду. Чи взагалі чинився тиск? Ні, взагалі не чинився. Не чинився. Але моя довірителька Мірошникова Наталія Володимирівна, також її неповнолітня дочка, вони бояться, тому що якщо б він таке вчинив, в такому алкогольному стані, вони дійсно бояться, що він без ізоляції від суспільства буде впливати. Натомість обвинувачений просить відпустити його під домашній арешт. Каже, перебуватиме за місцем реєстрації з дружиною та трьома дітьми в Ківерцях. Я публічний працівник правоохоронного органу. І в зв'язку з тим я на думку прокурора маю можливість впливати, викрадати, пошкоджувати. Враховуючи те, що я зроблю контужин, я зрозумів, що будь-які мої протиправні дії погіршать мене становище. Коли я суддів ухвалила. Ухвалу Ківерцівського району суду Волинської області від 2 серпня 2019 року про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Єпіфановичу Геннадію Святославовичу залишити без змін апеляційну скаргу захисника адвоката Бакаєвича без задоволення. Прийнятий запобіжний захід діятиме до 30 вересня. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.
Йдемо далі. 51-річному водію вантажівки, який спричинив ДТП у селі Годовичі Турійського району, оголошено про підозру у кримінальному провадженні про порушення правил дорожньої безпеки, що спричинило загибель кількох осіб. Про це Суспільному розповіла речниця прокуратури області Наталія Мурахевич. Нагадаємо, учора на автодорозі Київ-Коваль-Ягодин зіштовхнулися три автівки – мікроавтобус, вантажівка та легковик. В результаті зіткнення п'ятеро людей отримали травми, двоє пасажирів мікроавтобуса загинули. У Волинському військкоматі розпочали підготовку до осіннього призову на строкову службу, що стартує з 1 жовтня. Від області до лав Збройних сил, Національної гвардії та Держприкордонслужби підуть служити близько 500 хлопців від 20 років, розповів заступник військового комісара Волині Юрій Кучер. Нині юнаки проходять військово-лікарську комісію. Спеціалісти військово-лікарської комісії оглядають призовників. Сьогодні до обласного військомату приїхали хлопці з Ківерцівського, Рожичинського районів та Нововолинська. 23-річний ківерчанин Ілля Озоровський каже, що після університету працював за кордоном. Має депортацію. Якщо чесно кажучи, да, вже змушений якби тут перебувати рік твого часу, і вже той рік часу, я вже думаю, можливо, все-таки армія якби більш дисциплінує. Поки не знаю, що мене очікує, ну якби це певне випробування. Доволі хочеться себе якби побачити в різній стихії, якби. Це цікаво. 19-річний Віталій Пархомчук із Літогощі Рожичинського району розповів, що проходить медкомісію, бо хоче служити у Нацгвардії. Йду на контракт, виходить. Хочу служити. Ну, Нацгвардії 3 роки. Нормальна вакансія, в принципі. Так само зарплата. Є якась перспектива, в принципі. Вдома рахуюся. Ну, в Луцьку. Служу, буду, в принципі, як на роботу. Голова військово-лікарської комісії Анатолій Рудь каже, що з 230 призовників, яких оглянули, 28 хлопців мають проблеми зі здоров'ям. Їх відправили на дообстеження. Це як і серцево-судинні захворювання, патологія хребта, неврологічна патологія, патологія зору, скеровані на додаткове медичне обстеження в обласній лікувальній залі. За результатом обстеження по ним буде також прийнято відповідно експертне рішення. Представник 80-ї десантно-штурмової бригади Богдан Яблуновський каже, що до хлопців, які захочуть у них служити, є особливі вимоги. Вимагається певна категорія людей, скажімо так, з певним фізичним вихованням, розвитком скорше, з відважністю. Особливість десантно-штурмових військ – це стрибки з парашутом. Відповідно, йдучи в цей род військ, військовослужбовці мають розуміти, що це таке. Заступник обласного військового комісара з питань призову Юрій Кучер каже, що від Волині на службу має піти близько 500 юнаків. Точно їхню кількість у Міноборони ще не визначили. Переважно більшість піде служити в Збройні сили України і в інші військові формування, тобто Національна гвардія, Державна прикордонна служба та Державна спеціальна служба транспорту – 136 волинян. З них до Національної гвардії – 120 волинян. Буде можливість служити і в Луцьку, і по останній інформації також в Луцьку будуть служити в повітряних силах. Призову підлягають хлопці від 18 до 27 років. Згідно з указом президента, нині на строкову службу йдуть з 20 років. З 18 також вони можуть проходити військову службу. Є така практика, що приходиться їх шукати, ловити, тому що неодноразово я вже звертав увагу, що громадяни не звикли виконувати закон України. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. Далі до новин спорту. 28 вересня у Польщі відбудеться чемпіонат Європи з бойового самбо, де виступлять волинські спортсмени. Про це кореспондентам Суспільного розповів тренер Михайло Савчук. Нині чоловік до цих змагань готує кандидата у майстри спорту з ММА Дмитра Ковальчука. Каже, його вихованець потрапив до національної збірної. Як боєць готується до змагань, бачила Надія Панасюк.
На цих кадрах 18-річний спортсмен Дмитро Ковальчук розминається. Каже, триває це 15 хвилин. Далі тренування з тренером. Хлопець розповідає, займається бразильським джиу-джитсу та ММА майже 3 роки. Я взагалі тренуюся по бразильському джиу-джитсу та ММА. Тобто, ну, я не треную бойове самбо. Я, ну, бразильське джиу-джитсу – це боротьба в кімоно, а ММА, ну, – це змішані єдиноборства. Нині хлопець готується до чемпіонату Європи з бойового самбо, каже тренер Михайло Савчук. Дмитро, чим цікаво, що він їде оці здобутки з бойового самбо і з ММА, він всі отримав, ну, я вважаю, завдяки заняттям бразильському джиу-джитсу. Завдяки своїй, ну, правильно, своїй наполегливій праці, завдяки нашій методиці, яку ми використовуємо в його підготовці. Проте це не його профільний спорт. До цих змагань, які будуть в Польщі, я готувався десь приблизно 2 місяці. Тобто перший місяць просто набирав форму, ну, працював саме під правила бойового самбо. Наступний місяць я тренувався 2 тренування в день. Це були, ну, фізична підготовка, тактична підготовка, тобто техніка, відпрацювання певних там кітків, ударів і тому подібне, комбінацій. І також психологічна підготовка. На цей чемпіонат 4 кілограми. Тобто, ну, я вже 2 тижні сижу на дієті і, ну, дієта проста. Спортсмен розповів, до сусідньої країни вирушає у п'ятницю. Каже, сподівається на перемогу. Надія Панасюк, Віктор Легінковський. Новини на Суспільному. Луцьк. На цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. Більше про важливі події міста та області дивіться на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті vo.suspilne.media. Вдалого вечора!